Audio Jungle. Audio Jungle. Захворювання серця і судин. Що таке аортокоронарне шунтування? Та як морально-психологічний стан впливає на наш організм? Про все це сьогодні будемо говорити у нашій програмі. В ефірі «Корисно знати». Вітаю вас! Серце – це орган, без належного функціонування якого неможливе якісне життя людини. Формується воно ще на 5-му тижні вагітності жінки і супроводжує нас від того часу і до смерті. Сьогодні захворювання серця та судин є провідною причиною смерті у всьому світі. І хоча боротьба із цими недугами активно ведеться, медики констатують, серцево-судинні хвороби молодшають. Наймолодший інфаркт міокарду, який в нас був тут в стаціонарі останні 5 років, мав 18 років. 21-річний хлопчик був з інфарктом, 27 років. Про 35-річних ми не говоримо, їх є достатня кількість. І взагалі захворювання інфаркт міокарда – це в основному захворювання молодих чоловіків. Ну, так побудована гормональна система в організмі, і атеросклероз прогресує в світі, і харчування, вода, хімія, повітря, що це, звичайно, не сприяє тривалості життя і продовженню життя людей на земній кулі. Причин серцево-судинних захворювань чимало. На жаль, впливати на спадкові або статеві чинники чи запобігти старінню ми не можемо. Але такі фактори, як паління, надмірне вживання алкоголю, незбалансоване харчування, надлишкова маса тіла, малорухливий спосіб життя, підвищений артеріальний тиск – змінити під силу кожній людині. В першу чергу має значення загальна культура і освіта населення. Чим більш люди освічені, тим більше у них інформації, тим більше доступ до інтернету, доступ до знайомства, зв'язки, розмови. І люди отримують інформацію, як і коли звертатися до лікаря і з якими причинами, з якими симптомами. А чим далі від цивілізації, звичайно, тим людям важче. Має менше грошей в людей, бояться йти до лікаря. Немає, десь немає зв'язку, десь немає транспорту, десь відношення самих до себе людей є таке трошки, неадекватне, наплювательське, можна сказати. Тому це взагалі проблема не тільки нашої країни, це всюди є. Просто в інші країни, де працює страхова медицина, там це побудовано на рівні заставляють. Заставляють обстежувати, заставляють проходити медичні огляди, щоб потім страхова мала менші витрати на лікування пацієнта. Вчасна діагностика, вчасний медогляд, вчасні огляди, і там трошки це зменшується, за рахунок цього також зменшується цей відсоток хворих, які, власне, пізні запущені. Звісно, якщо ви вчасно потурбуєтесь про своє серце, то зможете жити довше та якісніше. Тим паче сучасні технології дають змогу зменшити або ж взагалі уникнути летальних випадків від серцево-судинних захворювань. Відсоток смертності після того, як навчились надавати правильну допомогу, він знизився значно. Тому що, наприклад, ми в минулому році зробили 404 гострих інфаркти міокарду, простентували, і з них, напевно, відсоток людей, які померли би без цієї процедури, був би дуже високий, як мінімум 12-15. Це просто врятовані життя. А решта простентовані пацієнти, вони стають з відкритою артерією, вони не стають інвалідами. Багато людей помилково вважають, що основною ознакою хвороб серця і судин є лише біль в грудях. Насправді, проявів патологічного стану набагато більше. І на них потрібно звертати увагу. Перший такий жартівливий симптом, якщо хворий каже, що болить серце, його треба попросити, покажи, де болить. Якщо хворий показує пальцем, в основному це не серце. Хворий завжди показує кулаком або широко. Це дуже важливо. Або каже там під лопаткою, ще щось. Якщо пальцем може показати точку, це дуже рідко буває серцеві болі. Це така сама проста народна прикмета, м'яко. Не народна, медична, але вона для народу якраз така сама доступна. В основному це давлячі болі, це задишка при навантаженні, це кардіологічні болі, вони специфічні тим, що вони радіюють куди хочеш, починаючи від правого вуха, закінчуючи печінкою, лівим підребір'ям, животом. Дуже багато різних симптомів – руки, плечі, шия. Тобто болі можуть зовсім не бути не пов'язаними на перший погляд серцем, але вони можуть бути кардіальними. Такі скарги вимагають негайного звернення за допомогою в медичний заклад. Підтвердити або ж спростувати побоювання можна, проконсультувавшись з профільним лікарем. У більшості випадків для діагностики достатньо огляду, прослуховування тонів серця, вимірювання артеріального тиску і зняття електрокардіограми. Профілактика захворювань серця і судин достатньо проста.
Звичайно, дієти і заняття спортом не врятують від генетичної схильності або ж отруєння токсичними речовинами. А от запобігти утворенню бляшок або зупинити насичення холестерином крові їм під силу. Для початку слід оптимізувати свій повсякденний раціон. Тому що людський організм – це дуже складний комп'ютер, який повинен мати з чого вибрати всі необхідні мікроелементи. Якщо його посадити на повну дієту, йому буде важко боротися з іншими проблемами. Тому все повинно бути помірно, без перебору. Напевно, що це моя особиста там точка зору, але я вважаю, що дієта – це поміркованість у всьому, а не обов'язково, що відмова від чогось особливо. Звичайно, за харчуванням потрібно стежити обов'язково. Відмовтесь від фастфудів та напівфабрикатів, зменшіть вживання шкідливих жирів та солі. Але пам'ятайте, все ж таки найкращий порадник – це ваш організм. На третьому курсі вже покійний завідувач кафедрою патфізіології казав нам просту штуку. Організм людини знає, що він потребує. І дайте, добре би було, щоб не скорочувати відведений тобі вік, дати йому в той момент, коли він це хоче, то йому дати. На жаль, звичайно, немає можливості. Хочеш ти це менше шампанського, його немає, образно кажуть. Або ти хочеш зараз їсти якогось копченого м'яса, а сьогодні не той день, або його немає під руками. Але для того, щоб не вкорочувати те, що закладено генетично, бажано дати організму на вибір те, що він чує, він знає, що він хоче. Про те, що людина має споживати різноманітну їжу, переконують також лікарі-гастроентерологи. І додають, бажано, аби продукти, які їсте, були з того регіону, де ви народились і живете. Кожен продукт в надлишку буде шкідливим і в недостачі, відповідно, теж буде не доробляти те, що повинен організму. Але це має бути баланс. Так? І цей баланс заключається в тому, що було достатньо білкової, вуглеводного насичення і, безперечно, що вітамінізованої їжі. Так? Людям не властиво, я гадаю, що не властиво українцям з нашою генетикою їсти надлишком ті продукти, котрі не є типовими для нас. Так? Тобто овочі та фрукти – це є типово для нас. Морська риба – це є не типово для нас. Тому люди, хотів би застерегти любителів, зокрема, суші, що це речі, з котрими не треба бавитись занадто. Треба їх вживати помірно деколи. Самі японці, наприклад, не вживають суші в тих містах, котрі традиційно вони не вживають суші в тих містах, котрі знаходяться далі, як 150 кілометрів від моря. Тому що риба має бути обов'язково свіжа. Чи можемо ми забезпечити Івано-Франківську? Звісно, що морської риби в нас немає. І так само треба відноситись до всіх інших речей. Людина повинна не перегравати з якимось одним продуктом, навіть якщо він є дуже смачний. А ще медики радять харчуватися без надлишків. Переїдання не на користь організму людини. Це має бути харчування без надлишків, тобто не переїдання, не харчування один раз в день. Це має бути збалансований підхід до свого здоров'я, який заключається в тому, щоб людина, перш за все, відчувала, що їй добре. Людина повинна їсти те і стільки, скільки вона почуває, що це їй достатньо, але без надлишків. Не буде зайвим, якщо люди із серцево-судинними захворюваннями відмовляться від швидких вуглеводів – жирного, копченого, солоного, гострого. Необхідно зменшити споживання енергетичних напоїв – кава, міцний чай. Відмовитися від магазинних соусів і приправ. Натомість для зміцнення організму і профілактики роботи серця рекомендовані молочні продукти, тверді сири, свіжі овочі, фрукти. Поліпшити функціонування органу кровоносної системи можна, додавши в меню банани, горіхи, капусту, вівсяну та пшеничну каші. Вони наситять організм необхідними мікроелементами. І не забудьте про правильні фізичні навантаження. Профілактика хвороб серця без занять спортом неможлива. Особливо медики рекомендують ходити пішки. Бачив пацієнтів, які не мають практично коронарних артерій, в яких вони позаростали на 90-95% всі три артерії, а пацієнти не скаржаться, живуть майже повноцінним життям. Але вони ходять. Найкраще для будь-якого кардіологічного пацієнта – це просто ходьба. 3-5 кілометрів в день, але щоденно, методично, не міняючи темпу, не порушуючи ніякі графіки, не зважаючи ні на що, ходити. Ходьба – це найкращий товариш кардіологічно хворого і взагалі любої людини. Ходьба. Біг – не дуже добре. Проблеми з суглобами, проблеми. Інші фізичні навантаження, напевно, там треба спеціальних тренерів, хтось повинен розуміти, як це дозувати, бо людина сама не може віддозувати правильно, які навантаження йому треба, в якому об'ємі, на які м'язи. Це вже дуже складно. А звичайна ходьба методична, рівномірна, вона дуже корисна. А
ще не ставтесь байдуже до інфекційних захворювань. Причиною серцевих недуг може стати несвоєчасне або неправильне лікування ангіни чи грипу. Здоров'я серця залежить не тільки від фізичного, а й від психологічного стану. Проведене кардіологами дослідження показало, наявність у людини тривоги підвищує ризик розвитку серцево-судинних ускладнень на 45%, наявність депресії – удвічі. Тому, якщо хочете серце зберегти здоровим, намагайтесь не хвилюватись через дрібниці. Людина все пропускає через своє серце. Серце зношується. І якщо ми звикли реагувати емоцією без належного усвідомлення, скажімо так, логічного аналізу того, що відбулося, відповідно, ми тільки живемо на емоціях, тільки запускаємо свої якісь негативні переживання, які руйнують нас, руйнують наш організм, і відповідним чином ми отримуємо те, що маємо. Психотерапевти кажуть, що до захворювань серцево-судинної системи найчастіше схильні люди типу А. Люди з певними рисами особистості. Перфекціоністи, високі вимоги до себе, до оточуючого середовища. Люди, які здатні досягати, ставити мету і досягати, які болісно реагують на невдачі і поразки. Люди, які в першу чергу, що зумовлює серце, хвороби серця? Це підвищений артеріальний тиск. А причиною підвищеного артеріального тиску є такі негативні емоції, як злість, образа, нерозуміння, неможливість прийняти чогось і постійне обмірковування, чому так сталося. І якщо ми повернемося до того, яким чином з точки зору психології ми мали би на це реагувати, то, напевно, ми мали би спочатку навчитися слухати себе і розуміти, який стан зараз я переживаю, яку емоцію я переживаю. І, можливо, навіть назвати ту емоцію, що я зараз переживаю злість, я зараз переживаю образу, оце вже половина частина, більша частина того стану, який я вже себе заспокоюю. І я, називаючи цю емоцію, я тоді можу говорити, на що я злюся в цьому світі. А ще перегляньте усе те, чим ви жили до цього часу. І, звісно, зробіть правильні висновки. Чи є у вас непрощені ваші люди, яким ви не можете пробачити щось? Чи настільки ви категоричні в цьому житті? Настільки для вас важливо бути першим і успішним? І якщо це поразка, чи це крах, чи це все-таки поворот на новий якийсь етап в житті? Якщо говорити про людей, які ще зберегли своє здоров'я і, можливо, в майбутньому бажають уникнути таких захворювань, то, напевно, що знаючи і вивчаючи себе, розуміючи, що не завжди і все в цьому світі залежить від мене, розуміння тих факторів, тих подій, які я можу на них впливати, а які я не можу, ну для мене, напевно, що це є такою потужною складовою, такою психологічною своєї рівноваги, шукаючи постійно цю психологічну рівновагу. Депресія, стресові ситуації погано впливають особливо на тих людей, які вже мають хвороби серця. Дослідження показали, що такі психологічні стани погіршують одужання пацієнтів. Тому намагайтеся якомога частіше отримувати позитивні емоції від життя. Все-таки серцево-судинні захворювання відносяться до захворювання так званої чикагської сімки, які обумовлені психологічною порушеною рівновагою. І тому ми будемо, можливо говорити про це, про більш психологічні аспекти відновлення. Про те, що відновленню людського організму, людської психіки допомагає не тільки відпочинок пасивний, а активний. А по-друге, перебування серед тих людей, які вас люблять, приймають такими, як ви є, які вас поважають. А це дозволяє підтримувати свою самооцінку, тому що самооцінка є основою здорового психічного здоров'я, стійка і позитивна. І чим більше ми над цим працюємо, які в мене є переваги, тим більше ми укріплюємося в розумінні того, що ми все-таки чогось вартуємо в цьому житті, цінні в тому житті. І визначення, напевно, що от першочерговості потреб своїх особистісних. Якщо хочете зберегти серце здоровим, намагайтеся підвищувати свою стресостійкість та навчіться не переживати через дрібниці. Попробуйте заземлитися і сказати, я знаходжусь тут. Серед цього кабінету, на цій вулиці, сьогодні таке-то число, що відбулося? У мене була неприємна подія. Що я знаю про себе, як я реагую на неприємні події? Я переживаю страх, я переживаю злість, я переживаю страх, я переживаю розчарування. І друге запитання, чи все і зараз я вирішую тепер, чи я зараз я займаюся своїм відновленням? Що знати про себе, що тобі приносить відновлення?
спілкування з дітьми, з творами мистецтва, природа, з колегами, з друзями, звичайно, побути самому десь в парку наодинці серед природи, відновитися. А потім прийде час на те, щоб вирішувати ту проблему, яка до тебе прийшла. Прогулянки на свіжому повітрі, відвідування басейну, правильне харчування, здоровий сон і позитивні емоції. Забезпечте собі побутовий комфорт. Усе це допоможе вашому сердечку бути здоровому. Тиха, хороша музика, ваша улюблена, приглушене світло, бажано зеленого кольору, аромакомпозиції, які ви включаєте вдома і можете відключитись. Дозвольте собі пожити в стані неблагополучної ситуації. Це не означає, що ви вирішуєте все і зараз, бо ви не вирішуєте, ви тільки втрачаєте рівновагу і розпорошуєте здатність аналізувати і приймати рішення, як я кажу, не на гарячу, а хоча б на теплу голову. Тому можливо забезпечити собі такий побутовий комфорт, уникнути від вирішення будь-яких вже і тепер прийняття рішень і дозволити собі в цьому бути. Звісно, якщо ситуація не залежить від життя, вирішення життя людського або якихось екстремальних випадків. Але якщо ваш мотор таки вийшов з ладу, не хвилюйтесь. Кардіологи Івано-Франківської центральної міської лікарні вже понад рік рятують життя людей, здійснюючи аортокоронарне шунтування. Що це за операція? Дивіться далі. Ці операції проводяться складним пацієнтам, у яких є багатосудинне ураження коронарних артерій. Тобто у серці є три найбільші артерії, і коли одна артерія є завужена, є можливість поставити стенд. А якщо цих завужень є декілька і в всіх артерій, то тоді проводиться операція аортокоронарного шунтування. Ця операція полягає в тому, що до серця пришиваються додаткові артерії, по яких іде кров, і відповідно серце має живність. Це, перш за все, береться мамарна артерія, а також беруться вени із нижніх кінцівок пацієнта і пришиваються так звані венозні шунти. Специфіка цієї операції в тому, що проводять її на відкритому серці і без зупинки цього важливого органу. Це є складніша техніка, тому що щоб працювати на зупиненому серці, коли воно стоїть, не рухається, а щоб працювати на серці, яке скорочується і потрібно пришивати шунти, це є складніше. Але для пацієнта це є краще, тому що період реабілітації набагато швидший. Аортокоронарне шунтування на сьогодні вважається одним з найефективніших методів лікування ішемічної хвороби серця. Результат пацієнт відчуває одразу після операції. Відразу після операції пацієнти відмічають полегшення, тому що ми беремо на операційний стіл таких пацієнтів, у яких приступи серцевого болю трапляються один, два, можливо, навіть три рази на день. Деякі пацієнти взагалі не можуть пройти більше 100 метрів, у них виникає задишка, сильні болі за грудиною, а інколи навіть болі трапляються у спокої. А після операції пацієнти відмічають зразу полегшення, тобто в них проходить задишка, ці болі в них проходять, і період, ту відстань, яку вони проходили раніше із задушкою, з болем, зараз вони проходять набагато краще. Аортокоронарне шунтування здійснюють переважно людям після 50 років. Ця операція дозволяє пацієнтам повернутися до нормального життя. По статистиці, мамарний шунт, який ми пришиваємо мамарну артерію, він не закривається ніколи. Венозні шунти, в залежності від складності, вони служать 15-20 років. Так що потреби, якщо людина вже після 60-70 років, потреби повторної операції немає. Операція на серці вимагає ретельної підготовки. Перед тим, як проводити шунтування серця, пацієнти направляють на повне обстеження. А після хірургічного втручання медики стежать за реабілітацією хворого. Будь-яка операція на серці включає певний ризик ускладнень, але завдяки сучасним технікам проведення, обладнанню та професіоналізму лікарів, аортокоронарне шунтування в міській лікарні має високі позитивні результати. У них є приплив сил, в них є сила робити, працювати. Певний період після операції, це звичайно, що післяопераційні шви, вони болять, але за 2-3 тижні це все проходить і пацієнт приходять до нас для дообстеження, в майбутньому, але не скаржаться на болі в серці. В Івано-Франківській центральній міській лікарні за рік таких операцій зроблено понад 60. І всі вони успішні. Відгуки пацієнтів підтверджують, шунтування повертає їх до повноцінного життя.
Відмова від куріння, правильне харчування, обов'язковий щорічний, як мінімум, контроль тиску, рівня холестерину і глюкози в крові. А ще відвідування кардіолога хоча б раз на рік. Ці прості поради допоможуть і жінкам, і чоловікам зберегти здоров'я на довгі роки. Пам'ятайте, серцево-судинні хвороби – не грип. Вони розвиваються поступово, і якщо їх вчасно виявити, то можна жити довго і щасливо. Це була програма «Корисно знати». Дякую, що нас дивилися. Сподіваюся, інформація була для вас цікавою. Бережіть своє здоров'я і до зустрічі! Audio Jungle. Audio Jungle.